вітання всім нашим глядачам. Ви дивитеся «Громадський контроль». Нині говоримо про життя учасників бойових дій після війни, про державну підтримку людей, які пройшли війну, та післявоєнну реабілітацію. З цього приводу спілкуємося з нашим гостем. Я рада вітати в цій студії Олександр Гієвий, військовослужбовець 128-ї окремої гірської штурмової бригади. Мої вітання. Ну, власне, хотілося б розпочати із інформації про вас. Розкажіть нам, будь ласка. Кар'єра моя дійсно почалася з призову, на строкову службу. У 2007 році я звільнився і вже приїхав додому і вирішив продовжити, пов'язати своє майбутнє Збройними силами України. І з 2007 року я вже підписав контракт і вже служив у нас в нашій частині. Ви є учасником бойових дій на сході України. Розкажіть, будь ласка, в який період проходили от службу там? 14-15-16 роки. Я зрозуміла. От хотілося б якраз поговорити вже про повернення ваше, можна сказати, у мирне життя. Тобто ви є військовослужбовець. Чим ви займаєтеся наразі? Наразі продовжую служити. У мирному житті чим ви займаєтеся? Абсолютно буденне життя, я знімаю форму, я звичайна людина, і нічим не я, на мою думку, що я нічим не відрізняюся від пересічних громадян. Можливо, ви чули, можливо, побратими розповідали, з чим найчастіше, з якими проблемами все ж таки військовослужбовці зіштовхуються у мирному житті? Це таке питання, воно більш, я б сказав, і індивідуальне. Якщо брати тих людей, які вже відслужили і повернулися до цивільного життя, то це, звичайно, трохи важко відразу перелаштуватися на оце саме цивільне життя. Тобто воно певний період адаптації повинен пройти, це знову ж таки з собою індивідуально, на мою думку. А з чим зіштовхуються? Не завжди бувші так військовослужбовці можуть самореалізуватися в житті. Тобто не завжди ті знання, навики, які вони здобули під час проходження військової служби, не завжди вони їх зможуть застосувати у мирному житті. Хоча, наскільки мені відомо, в Ужгороді, якщо не помиляюся, там якась є некомерційна організація, яка займається, працює з бувшими військовослужбовцями, і там є можливість здобути певні спеціальності. Якщо не помиляюся, туризм, навіть є можливість отримати якісь гранти на розвиток власного бізнесу. Але знову ж таки, це не всім підходить. Не для всіх. Такі організації, вони, так би мовити, не є багатопрофільними. З великим рахунком, оце може, що так, одна із проблем. А загалом це особо якби індивідуально. Людина, багато що залежить навіть від сім'ї. Саме головне, щоб людина сама не залишалася, тобто відчувала підтримку як сім'ї в першу чергу, і, звичайно, суспільство. Наразі от ще таке питання. Дуже часто люди і справді повертаються зовсім іншими людьми. Ви кажете, підтримка не всі витримують. Будемо реалістами. І все ж таки, дуже важлива ця післявоєнна реабілітація, психологічна у першу чергу. Як це все відбувається? Тобто, чи це обов'язково? Чи все ж таки вибірково? Військовослужбовець хоче, звертається до психолога. Не забуваємо про те, що у нас не всі чоловіки хочуть звертатися за психологічною допомогою. Дуже часто це чомусь сприймається як слабкість. І все ж таки, чи це загально обов'язково? Тобто не запитують, все це передбачено і ти мусиш звернутися до психолога? Дивіться, на початках оцих 14-15 років, знову ж таки, некомерційні організації, я знаю, працювали з бійцями, які поверталися зі сходу України. Конкретно на місцях по військовій частині скажу, що працюють офіцери-психологи. Тобто, точно так, як наші Збройні Сили здобували опит ведення бойових дій, точно так і психологи вчилися працювати. Тобто, конкретно вони працюють і в зоні АТО, і вже тут, в пункті постійної дислокації. Робота
така ведеться колективно, а при деяких випадках, ну, робота психолога тому, напевно, і заключається, щоб не то, щоб людина сама до нього прийшла, а щоб він знайшов шлях до цієї людини. І оці обхідні путі, і достучався до людини, і щоб людина не відчувала це, що от мене хтось лікує. А просто, якби, ну, я думаю, це більш психологи в цьому компетентні. Ну, це знову, люба ситуація, як сказати, хтось був в більш жорстких умовах, хтось в більш кращих. Ну, кожна людина на будь-яку от таку нестандартну ситуацію реагує по-різному. Це людина може бути в житті, в цивільному житті однією, при якихось екстремальних ситуаціях вона себе поводить зовсім по-іншому. Я, ну, мені важко, як сказати, чому це так і від чого це залежить. І точно так же кожен по-різному з цього виходить. Є люди, звичайно, які це легше сприймають, є люди, яким це дуже болісно, які продовжують цим жити. Ну, мені важко. Саме головне, що я знаю, що от ця робота ведеться, ну, то, що ви говорите, психолог, ну, психологи працюють. Я буду повторюватися, якщо скажу, що це його робота – знайти ці тропінки, щоб до військового. Достукатися, напевно, достукатися, до нього. Так. Ну, да, і, да. Власне, завжди говоримо і про те, що от людина сама має бути зацікавлена в тому, щоб от залишити це позаду і продовжувати рухатися далі. Ну, звичайно, типу, ну, було, якби там. Саме головне, що це не повинно бути для людини як самооправданням своїх якихось внутрішніх проблем, своїх невдач у майбутньому. Саме головне, що повернувся живим, здоровим, що ще потрібно. Є руки, ноги, ти можеш нормально розмишляти. Звісно, звичайно, і, як ви сказали, люди повертаються іншими. Ну, на багато речей ми трошки дивимося по-різному, але за великим рахунком можна жити. Головне, щоб було бажання самої людини, типу. І не забуваємо про підтримку, ще раз наголосимо на тому, що в першу чергу рідні – це зазвичай колосальна підтримка. От і чуємо, це... так, друзі, побратими, до речі, оце я знаю також. Хлопці кажуть, що от спілкуючись із багатьма учасниками бойових дій, дуже кажуть, що дуже часто говорять про те, що от побратими. Оце колосальна підтримка, що наче вони вже і попрощалися. Кожен має своє життя, але тим не менше, повертаючись десь кудись, вони розуміють, що от це те, що завжди буде їх підтримувати. Так, от, ну, є таке, звичайно. У мене теж по Україні, я за це дуже радий, що є люди, до яких я можу просто приїхати, чи просто по телефону поспілкуватися. Я знаю, як у них життя проходить, дуже, сам, як ви говорите, після. Ну, це загалом стосується мобілізованих. Люди різного віку, різних професій, різного достатку. І, в принципі, так, це є. Ну, саме головне – це, звичайно, сім'я. Це самі найближчі люди. Від них також багато що залежить. Ще говоримо про одну підтримку. В принципі, вона також важлива – державна. Чи все ж таки от все обіцяне, що було анонсовано, тобто це і якісь питання стосовно землі, стосовно житла, стосовно, можливо, оздоровлення, ще додаткових пільг, чи дотрималася держава все ж таки обіцянок, і чи от ви як військовий відчуваєте, що про вас дбають? Ну, так, учасникам бойових дій там передбачена певна низка пільг. Я ними користуюся, якихось великих проблем немає. Ну, єдине, що можу сказати, це бюрократичні перешкоди. Ну, я думаю, це у нас загальнодержавна така проблема. Везде треба бумажку. Все. Але тим не менше, от, в принципі, інших не відчуваєте, щоб там десь були проблеми. Тобто бюрократичні поносити, повирішувати, це все можливо. Ну, це забирає багато часу. Це знову ж таки оці стояння в чергах, документи, а ще оце треба донести, ще це, от, ну, от такого плану. В принципі, пільги є, і я ними користуюся, і не можу сказати, що все погано там чи
Зрозуміло. От ще хотілося поговорити трохи про підтримку населення. Знаємо, що у нас, наприклад, армія користується чи не найбільшою довірою серед населення. Тобто найрізноманітніші опитування свідчать якраз про те, що учасники Збройних сил України, вони і справді мають чи не найвищий рівень довіри. Чи відчуваєте ви все ж таки от цю підтримку від пересічних жителів України? Ну, скажу так, звичайно, особливо, що стосується початку, це 14-15 роки. Я нічого не скажу нового, якщо скажу про волонтерський рух, який він надзвичайно потужний, на такому ентузіазмі був. Дуже багато людей допомагали. Також люди дуже різні, які там в ущерб своїй основній роботі. Я багато знаю людей, які, ну, цих же волонтерів, які кожен тиждень приїздили в зону бойових дій, які знають всі ті дороги, так, не кожен військовий так їх знає. Але з часом, я не скажу, що люди винуваті, просто це, оця хвиля спадає. Це все елементарно. Як би там не було, ми можемо констатувати, що, в принципі, ми звикли до війни. Люди звикли до війни, що це вже по новинам, це вже, що там іде стрічка новин, це вже як буденність, кількість обстрілів, кількість там бойових зіткнень і, на жаль, кількість загиблих, поранених, це вже просто йде як статистика. Вже скільки років це продовжується, і певно, що люди втомилися, і постійно вкладувати в це і свій час, і гроші – це досить важко. Хоча підтримка, ну, не хочеться, щоб на такому негативі, підтримка людей, звичайно, відчувається. От стосовно останніх таких кількох місяців, можливо, ви помічали, що йде така дискредитація, можливо, десь волонтерського руху, можливо, десь учасників бойових дій. Чи відчуваєте ви це? Чи це все ж таки десь так зовні насаджено і цього немає? Ну, особисто на собі я цього не відчуваю. Мені тут навіть нема чого сказати. Ніколи з цим не стикався і, надіюсь, не буду стикатися. Хотілося б ще кілька слів, можливо, звернутися до наших глядачів. Єдине, що хочу сказати, це цінуйте мир. Ну, не будемо там касатися державних якихось проблем, звичайно. Там. Але саме головне, що цінуйте мир, цінуйте своїх рідних, близьких, цінуйте кожну хвилину, яку ви можете з ними провести, і кожну хвилину, яку можете приділити своїм близьким. Як би там не було, я чесно говорю, якщо є здоров'я, є мир, то все буде добре. На такій позитивній ноті ми сьогодні будемо прощатися з нашим гостем. Ще раз нагадаю нашим глядачам, хто до нас сьогодні завітав. Олександр Гієвий, військовослужбовець 128-ї гірсько-штурмової бригади. Дякую, що знайшли для нас час. Прощаємося з нашим гостем і прощаємося з вами, шановні глядачі. Але не перемикайте, попереду чимало цікавого. Будьте з ім студіо.